У фіналі змагалися переможці обласного етапу фестивалю. Збірна Хмельницького колегіуму імені Володимира Кузубняка вже не вперше представляла нашу область на цих змаганнях. І навіть навчальний заклад, відколи існують в історії ці змагання, вони постійно приймають участь. І постійно є призерами на міському рівні обласних, і всеукраїнських також ми бували призерами. Це посіли друге місце на всеукраїнських. Програма фестивалю передбачала змагання з човникового бігу, стрибків у довжину з місця, стрибків через скакалку, перетягування канату, а також естафету та конкурс знавців історії українського козацтва. В індивідуальному заліку наші спортсмени здобули золоту та срібні медалі. Я вибрав перше місце у стрибках довжину. Я вклав тільки маленьку долю цього, а перемогла вся команда. Я посіла друге місце з човникового бігу. Я навіть не очікувала, що його взяти, тому що, по-перше, результати не вивішували оці особисті. І коли було нагородження, всі були шоковані, я шокована. І я, це настільки було класно, що ти щось взяла, що ти щось досягла, що ти щось можеш. На досягнутому учні не зупиняються і вже сьогодні продовжують вдосконалювати свої фізичні вміння. До слова, в колегіумі відбулися традиційні змагання «Козацькі забави». «Козацькі забави» включають такі види багатоборство і командні змагання індивідуальні. Що стосується командних, це перетягування канату між учнями 8, 9, 10, 11 класів. Також це в нас входить віджимання, підтягування, присідання штангою, піднімання гирі та гантелі і командний вид – це буде естафета. Ярослава Іщенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.